Всім привіт! Сьогодні були в продажі нові довгоочікувані монети НБУ. Український борщ, захисниці, 100 років Інституту судових експертиз, країна супергероїв та медаль об'єднані заради справедливості. Продаж почався в 10:00, як завжди. Як завжди почались збої в роботі сайту, чи навіть яскравіше, ніж зазвичай. При додаванні монет в корзину вони не додавались, сайт вибивав помилки. Срібні монети стали недоступні менше ніж за хвилину, хоча анонсували їх 500 штук продажу. Викидало з кабінету, корзина не відкривалась. Якимось дивом вдалося додати в корзину пару монет, але потім почались приколи при спробі оформити замовлення. Не вдавалось заповнити адресу, постійно вибивали помилки. Нарешті збоєм вдалося замовити срібну монету «Борщ» та монету 100 років Інституту судових експертиз. В дружини не вдалося оформити замовлення, постійно вибивало помилки і сплинув час та корзина очистилась. Сподіваюся, НБУ виділить коштів на поліпшення серверу та інтернет-магазину. Бо так замовляти ніяких нервів не вистачає. Або хоча б не випускають всі монети в один день. Потім, впродовж пари годин, ще була можливість замовити монети. Вони іноді по одній з'являлись в доступі. Тож розпаковка буде. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам щось замовити і що саме. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.